Російська агресія, втручання у вибори 2019. Українські питання на безпековій конференції в Мюнхені. Сліди ведуть до ГРУ. Журналісти назвали ім'я третього труйника Скрипалів. Поживні комахи та зміїна кров. Майстер-клас, як вижити у джунглях. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Трьох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Бойовики 12 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Поблизу Пісків, Опитного та Зайцевого противник атакував із заборонених мінськими домовленостями мінометів 120-го калібру, а біля хутора Вільний та Авдіївки застосували ручні протитанкові гранатомети, стрілецьку зброю та автоматичні станкові гранатомети. За даними розвідки, двох окупантів знищено. На Донбасі під обстріли окупантів потрапила бригада електриків. Вони намагалися відновити світло для жителів Попаснянського району. Вогонь з ворожих позицій найманці відкрили попри всі домовленості та присутність патруля ОБСЄ. Ніхто не постраждав. Нагадаю, на лінію електропередач бойовики пошкодили у середу. Понад 300 людей залишилися без електрики. Черговий ремонт запланували на сьогодні, якщо не буде обстрілів. Сьогодні в Мюнхені стартує міжнародна конференція з проблем безпеки. До столиці Баварії приїдуть понад 40 глав держав та урядів. Серед них і український президент Петро Порошенко. Загалом очікується близько 500 учасників. Упродовж 3 днів вони обговорюватимуть найгостріші виклики сьогодення. Зокрема, прокладання газогону «Північний потік-2» у контексті європейської енергобезпеки. Київ порушить питання російської агресії, втручання Москви в українські вибори, звільнення полонених моряків та проблеми судноплавства у Чорному морі. НАТО збільшить свою присутність у Чорному морі. Кораблі Альянсу та окремих союзників заходитимуть в українські порти щомісяця. Про це напередодні в Брюсселі домовилися міністри оборони усіх 20 країн-членів НАТО. У штаб-квартирі організації відбувся своєрідний український сніданок. На ньому був присутній міністр оборони Степан Полторак. За його словами, союзники вже профінансували наступні спільні військові навчання, а США найближчим часом нададуть черговий транш допомоги Україні, що піде на потреби військово-морських сил. Всі країни НАТО визначають серйозні перспективи в реформуванні і ставлять за мету розвиток наших співпраці як двосторонньої, так і в цілому з Альянсом. Звичайно, з перспективою, величезною перспективою майбутньої, можливо, вступу і в сам Альянс. Союзники НАТО надають суттєву підтримку Україні і політичну, і практичну. Ми маємо різні трастові фонди, допомагаємо з командуванням і контролем. Кілька союзників теж підтримують тренування з кібербезпеки українських безпекових інституцій. А також ми розглядаємо можливість збільшити свою присутність у Чорному морі. Сьогодні кримськотатарським активістам, яких затримали на окупованому півострові, оберуть запобіжний захід. Нагадаю, напередодні російські силовики провели обшук в селищі Октябрське Красногвардійського району. Після трусу 4 чоловіків відвезли до управління ФСБ у Сімферополі. Затриманим інкримінують участь в організації «Хізбут-Тахрір». Її в Росії оголосили терористичною. Суд заарештував голову Херсонської облради Владислава Мангера до 3 березня з можливістю вийти під заставу 2,5 мільйони гривень. Хоча сторона звинувачення в своєму клопотанні просила для чиновника арешт без права застави. Нагадаю, у понеділок Мангеру повідомили про підозру в організації вбивства Катерини Гандзюк. На активістку скоїли напад торік у липні. Жінку облили концентрованою сірчаною кислотою. Після 3 місяців лікування тяжких опіків Катерина Гандзюк померла. Сьогодні в окружному адміністративному суді Києва розпочнеться розгляд справи Уляни Супрун по суті. Напередодні суддя Сергій Каркашян повернув повноваження очільниці МОЗу, скасувавши своє попереднє рішення. Нагадаю, 5 лютого суд відсторонив Уляну Супрун від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я. Позов подав нардеп радикал Ігор Мосійчук. Одним з його аргументів була наявність у чиновниці громадянства США.
У Кропивницькому скасували наказ про відрахування іноземних студентів. Нагадаю, 850 студентів Донецького національного медуніверситету, який працює в Кропивницькому, стали жертвами шахраїв. Вони платили за навчання компанії-посереднику, яка офіційно співпрацювала з вишем. Однак кілька місяців тому керівництво закладу заявило, що грошей від фірми так і не отримали, а ректор наказав відрахувати іноземців. Через ситуацію в університеті в СБУ відкрили кілька кримінальних проваджень. Рішенням суду ректора Петра Кондратенка усунули від виконання обов'язків. Йому та представникові компанії-посередника вже оголосили підозру в хабарництві. А новий виконувач обов'язків ректора скасував рішення про відрахування студентів. Так як наказ відмінений, студенти не є відрахованими, ніяких документів до Державної міграційної служби не надходило. Наразі всі посвідки діють, всі чинні, вони легально знаходяться на території України. Акцію зі збору крові провели товариство Червоного Хреста у столиці. Кажуть, її міським лікарням бракує для переливання. Долучитися до ініціативи 80 людей. Разом вони зібрали понад 30 літрів крові. Як працювала виїзна лабораторія, бачив Гліб Гаврилов. Від самого ранку в цих кабінетах черга донорів. Андрій здає кров уперше, однак до процедури поставився відповідально. Легко поснідав і вже о 10-й ранку проходив обстеження. Взагалі легкий мандраж таки є, але коли знаю, що ти робиш правильні речі, то перестаєш відкидаєш всі сумніви. А от Людмила долучається до доброї справи щороку. Каже, це ще й можливість перевіритися на ймовірні захворювання. Сама. Ніхто не підтримує ініціативу. Ну, я не агітую. Я побачила в Фейсбуці про акцію, вирішила долучитися. Гепатит, ВІЛ, сифіліс. На ці захворювання діагностують донорів, але не одразу. Результати обстеження будуть уже за кілька днів. Лікарі запевняють, здавати кров для здоров'я навіть корисно. Але не частіше, ніж раз на кілька місяців. І далеко не всім. Є временні протипоказання. Це употреблення, допустим, лікарств на даному періоді, або недавно перенесені якісь заболівання, вірусна етіологія, бактеріальна і так далі. Попри те, що охочих здати кров було чимало, представники Червоного Хреста кажуть, зібраних літрів недостатньо. Нашим лікарням в місті Києві наразі недостатньо крові донорської, тому що тільки лікарня швидкої допомоги дає, там такі бувають, привозять людей саме з політравмами, множинними травмами, там проходять дуже багато операцій. Організатори кажуть, кількості охочих здати кров зростає і сподіваються, уже за місяць до наступної акції долучиться ще більше донорів. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал Інтер. Про допомогу просить багатодітна родина Дровалів з міста Миронівка на Київщині. Через пожежу шестеро неповнолітніх дітей та їхні батьки опинилися на вулиці. Їхній будинок вигорів майже вщент. Та крім даху над головою, сім'ї потрібні ще й гроші на операцію для 5-річного сина. У 14-річного Богдана від рідної домівки залишилися тільки спогади, як її будували. Йому й на думку не спадало, що однієї миті вогонь може зруйнувати все. Я проснувся, а папа кричить, і що хата горить. Я перше встав, значить, не поняв, що произойшло, тоді пішов, дівся, виніс діму. О другій ночі родина втікала з охопленого полум'ям будинку. Виносили найдорожче – дітей. Забрали дітей, щоб вони спали, трохи дітей, трохи те, що ми могли схопити в руки, ми схопили. Саме головне, що ми живі, діти нас живі. Я не знаю, як ми вибрались. Ну, добре, що другі двері були, бо там вже криша вся бабахкала. Хоч рятувальники прибули на місце майже одразу, шансів урятувати будинок вже не було. Коли надійшло повідомлення, будинок вже палав і горів. Я не скажу, що це пізно, це просто була ніч і люди відпочивали. Тому пожежу виявили, коли вже вона була в розпалі. Пожежу ліквідовано повністю о 5 годині 50 хвилин. Причина пожежі встановлюється на даний час. За кілька годин вогонь знищив те, що сім'я будувала цілих 12 років. Руїни, одні руїни залишилися, стіни згорівши, всі потолки, все дерева, все треба міняти. Зараз зрив, машина згоріла, зірвалася. Зараз родина розділилася, живуть у родичів та друзів. Сусіди допомагають розбирати згарища. Мені позвонили і ми з чоловіком приїхали допомогти. Чим можемо? Розбираємо ці завалини, співчуваємо, звісно. Все знищено, все. І вся сім'я залишилася без даху, просто на вулиці серед зими.
Небайдужі потроху збирають допомогу для багатодітної сім'ї, а міська влада обіцяє допомогти з коштами на придбання нового помешкання. Та пожежа не єдина біда. В одного із синочків, 5-річного Дані, деформація колінних суглобів. Дитина потребує термінової операції. Нам сказали операцію на ножках. На ножках, ну, в колінках зробити цю операцію. Так, як її треба було робити, ще в 2-3 роки. Нам взагалі це ніхто не говорив, що її повинно робити. Що часу так довго ждати ми не можемо. Родина вірить, що завдяки допомозі небайдужих скоро повернеться до звичного життя. Адже понад усе батьки бажають бачити своїх дітей здоровими та чути їхній веселий сміх у власній домівці. Анастасія Старовит, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Допоможемо цій родині разом. Їм зараз у пригоді стане кожна гривня. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Конгрес США пропонує збільшити цьогорічну допомогу Україні на 75 мільйонів доларів. Відповідний проект закону узгодили Сенат та Палата представників, повідомило посольство України в Сполучених Штатах на своїй сторінці у Фейсбуці. Таким чином, загальна фінансова підтримка України від США цьогоріч становитиме майже 700 мільйонів доларів. Європейський Союз стає головним торговельним партнером України. Вітчизняні підприємства нарощують товарообіг з європейськими державами і, що важливо, експортують не лише сировину, а й готову продукцію. Про це заявив Петро Порошенко напередодні під час візиту на Харківщину. За словами президента, Україна змінила понад 50 тисяч позицій товару, які раніше завозила з Росії. Це, зокрема, мало змогу вивести на новий рівень роботу оборонних підприємств, наголосив голова держави. Україна є потужна індустріальна держава. Так було, так є і так буде. На Турбоатомі освоювали нові виробництва, зробили імпортозаміщення. Що не треба вже більше купляти на російському ринку, тоді, коли вони в будь-який момент, в будь-яку мить можуть перекрити, як вони це зробили в 2015 році, з російським газом. А ми сьогодні самі це виробляємо і нікому не дозволимо диктувати нам умови. Українців, затриманих у Казахстані, депортували. Про це у Фейсбуці повідомляє правозахисна місія Італійської федерації з прав людини, від імені якої спостерігачі працювали в Астані. Людмилу Волошину та Валерія Євтушенка затримали напередодні. У поліції заявили, їхня діяльність у Казахстані не відповідає заявленій меті візиту. Консула до українців не пустили, вночі провели суд, а вранці обох посадили на літак до Алмати. Звідти у вигнанців рейс до Києва. Ім'я третього підозрюваного в отруєнні Скрипалів – Денис Сергєєв. Про це повідомляють журналісти з групи «Беллінгкет» та видання «Інсайдер». Це високопоставлений офіцер ГРУ, полковник чи генерал-майор 73-го року народження. Документи на ім'я Сергія Федотова він отримав 2010-го, там само, де його колеги Мишкін та Чепіга, відомі як Петров і Боширов. Розслідувачі зазначають, що Федотов був у Британії у період нападу на Скрипалів, хоча й не вказують, яку саме роль він відігравав у злочині. Також цей офіцер може бути причетним до отруєння новичком болгарського бізнесмена у 2015 році. США можуть провести власне розслідування вбивства Бориса Немцова. Таке рішення – новий законопроект про захист безпеки Америки від кремлівської агресії, представлений сенаторами цього тижня, повідомляють тамтешні ЗМІ. У документі йдеться не лише про запровадження додаткових санкцій проти Москви, а й про встановлення правди щодо загибелі російського опозиціонера, якого розстріляли у лютому 2015-го. Цей законопроект ще повинен дістати схвалення Конгресу Сполучених Штатів. Білий дім готується до режиму надзвичайного стану. Як повідомили у прес-службі, сьогодні Дональд Трамп підпише держбюджет, що нарешті припинить шатдаун в країні. Водночас американський очільник оголосить про запровадження особливого правового режиму. Це допоможе йому одержати додаткові кошти на спорудження стіни з Мексикою. Демократи розкритикували намір президента, рішення називають незаконним і погрожують судом.
США вимагають від ЄС вийти з ядерної угоди з Іраном і засуджують нову ініціативу Франції, Німеччини та Великої Британії, спрямовану на підтримку спільного бізнесу. Про це говорили на конференції у Варшаві. Також у Вашингтоні обіцяють нові обмеження Тегерану, оскільки вважають його, цитую, найбільшою загрозою миру і безпеці на Близькому Сході. Ми не приховуємо, що думаємо, нам треба більше санкцій, ми тиснемо на Іран. Ми думаємо, що іранський народ має нагоду отримати те, на що заслуговує. Тамтешні клептократи і релігійні лідери використовують багатство і ресурси, щоб нести руїну. Парламент Британії не підтримав ініціативу Терези Мей про відкладення Брекзиту на 3 місяці. Ще одним голосуванням депутати відхилили і сам документ про вихід з ЄС. Тамтешні ЗМІ вже назвали волевиявлення ударом по авторитету прем'єрки та її поразкою. Розлучення Британії з Євросоюзом заплановане на 29 березня. Тайські військові влаштували своїм іноземним колегам видовищний майстер-клас «Як виживати в джунглях». Поділилися досвідом, що відновити сили можна, скуштувавши багатих на протеїн комах, а щоб поповнити запас води в організмі, потрібно випити зміїну кров. Незвиклі до азійських буднів вояки визнали, таке навчання запам'ятається їм надовго. Гірськолижний курорт на даху сміттєпереробного заводу. Така дивовижа запрацювала в середмісті Копенгагена. У чому ідея та як воно – з'їхати пластиковим схилом, знає Ольга Жидецька. 85 метрів ідеальної гірки для лижників, чи не в самому серці столиці Данії. Щоправда, зеленої та пластикової. Таким атракціоном прикрасив свій дах місцевий сміттєпереробний завод. Знаний як найекологічніше у світі підприємство з утилізацією відходів, тепер він ще й принаджує спортсменів. Матеріал, з якого виготовлений спуск, зветься невепласт. Автори ідеї запевняють, він міцний, еластичний і за ковзкістю не поступається справжньому снігу. Наш лижний спуск – це дещо інше, ніж звичайні гори. Ми обмежили відвідування 50 особами за годину, щоб люди тут справді відпочивали, а не простоювали в чергах. До того ж, на відміну від природних гір, наша пластикова. Тож кататися можна 365 днів на рік. Перші відвідувачі в захваті, адже улюблена розвага стала тепер ще й значно доступнішою. Це дивовижний досвід кататися просто в центрі міста. Замість витрачати 6, а то й 10 годин на дорогу до гірськолижного курорту, 10 хвилин і ти тут. Повноцінно лижний спуск запрацює вже навесні. Крім того, завод вже 2 роки щоденно спалює відходи 600 тисяч мешканців данської столиці, а ще забезпечує місто теплом та електрикою. Наш сміттєпереробний завод можна назвати найефективнішим у світі. Наша робота доволі гнучка. Коли вітер, перемикаємось на вітряні турбіни і можемо всю енергію спрямовувати на обігрів Копенгагена. Дим від спалювання ми очищуємо вкрай ретельно, тож викиди в атмосферу справді мізерні. Інноваційний проект реалізували за підтримки місцевої влади, що прагне зробити Копенгаген містом з найчистішим у світі повітрям. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». А Галапагоські острови від пластику вичищають. Там влаштували генеральне прибирання. З тамтешнього національного парку винесли сміття, яке прибило на берег з океану. За тиждень роботи волонтери зібрали майже 4,5 тонни пластику. Серед знайденого чимало пляшок з Азії, які потрапили на Галапагоси через Тихий океан. У національному парку кажуть, такий непотріб може дрейфувати водою роками. У смітті ми знайшли шини, бензобаки, деталі холодильників, а також чимало мікропластика. Він небезпечний тим, що вже став складовою харчового ланцюга. Його ковтають дрібні тварини, а потім самі стають здобиччю для хижаків або навіть людей на островах. Босоні ж по розпеченому асфальту, калюжах та кризі. Киянин Андрій Новосьолов повністю відмовився від взуття і ходить босим. Що спонукало чоловіка до такого рішення, розкаже Юлія Касян. На зустрічі з нами Андрій Новосьолов неспішно крокує мерзлим тротуаром. Чоловік уперше відмовився від взуття 13 років тому, дорогою з роботи. Це було якраз, от як зараз у лютому, випав свіжий сніг, було сонячно, мені стало жарко в моїх чоботах. І захотілося розутися і пройти по снігу. Сніг ніби опікає. І тоді я злякався і більш ніж пару хвилин не пройшов. Але мені сподобалось, і наступного дня розувся знову.
і потім знов, і у квітні вже вийшов з дому без взуття. На роботу, в кафе чи у гості – усюди босоніж. Якщо влітку перехожі роззутого чоловіка просто не помічають, то взимку уваги більше. Навіть знімають відео і викладають в інтернет. Рідко. Хтось питає, чи зі мною щось трапилось, чи в мене вкрали взуття. Да, чомусь пропонують шкарпетки. Мабуть, тому що зайву пару взуття з собою не носять, а шкарпетки подеколи носять. Андрій каже, для нього хода босоніж – не метод загартовування, а спосіб життя. Я це роблю просто заради відчуттів. Мені подобається мацати підошвами асфальт, бруківку. В Києві дуже багато різних поверхень. Ходити босоніж – це найперше мати здорову шкіру на ногах, мати правильну ходу, та від цього виправляється також постава і дихання, спина не болить та все інше. Єдине місце, де взуватися часом таки доводиться, це столична підземка. Щоразу, коли планує поїхати в метро, Андрій бере із собою хатні капці. У правилах є такий дивний пункт, що не можна перебувати у метро без взуття. Ніхто не може пояснити, навіщо він, і на нього рідко зважаються, але подеколи чергові вимагають, щоб я взувся. Прихильників босоногого способу життя називають барефутерами. Лише у Києві таких близько 20. Вони товаришують та спілкуються у соцмережах, а в теплу пору року влаштовують колективні походеньки. Дякуючи Андрію, дякуючи інтернету, вдалося познайомитися з такими людьми, які ходять босоніж. В принципі, спробував це зробити. Об'єднує Фейсбук, є пости, в принципі, ми дружимо там. Для шанувальників босоногих прогулянок у місті існує чимало перепон. Влітку на маршрутах трапляється бите скло, а взимку – пекучі реагенти. Однак барефутери запевняють, для них це ще не привід взуватися. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. У 55 життя тільки починається. Так свого часу вирішила колишня працівниця податкової Ніна Дрозд. І тепер жінка – популярний відеоблогер. Її ролики про моду, кулінарні заходи, кулінарію, спорт та дозвілля. Усе те, що може зробити життя на пенсії яскравим і щасливим. Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на каналі «Бабушка 2.0». Если вы не знаете, чем наполнить свою жизнь в 50+, то посмотрите ролик. Бабуся – нова версія. Так з айтішного сленгу перекладається назва її YouTube-каналу. Колись Ніну Дрозд дуже лякала перспектива опинитися в ролі традиційної пенсіонерки на лавці перед під'їздом. Тому у 55 жінка вирішила почати все з нуля. Вона називає це віком щастя і переконує, що саме на пенсії найкращий час, щоб утілювати мрії. Я розказала про те, що я не тільки схудла, я змінила погляди на життя, я знайшла собі людей, які готові змінюватися. Спочатку курси англійської мови, потім семінари з ораторського мистецтва, пізніше тренінги з СММ. Ніна вірить, що вчитися, як і жити, ніколи не пізно. І байдуже, що поруч за партою сидять удвічі молодші студенти. Дуже гарні молоді люди, які кажуть: «Клас, а що ви тут робите?» Я кажу: «Прийшла до вас вчитися». І з того часу я якось зрозуміла, що від молоді треба вчитися. Вона веде групу з англійської для пенсіонерів, розробила власну програму схуднення, відвідує світські та модні заходи. Своєю енергією незвичайна бабуся ламає вікові стереотипи. Її прогулянка разом з ровесниками на самокатах викликала в перехожих справжній фурор. Боже, моря позитивних емоцій! Нещодавно YouTube-канал незвичної блогерки набрав понад 1000 підписників. І тепер зі свого хобі жінка може зробити бізнес. Поки ми тут з вами спілкувалися, у мене додався один підписчик. І зараз у мене вже на каналі достатньо підписчиків, щоб я могла заробляти гроші на каналі. Це називається монетизація, коротким таким словом. Я зможу розвивати свій канал далі. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Мусульманські святині та визначні будівлі Шарджі ожили завдяки дивовижній інсталяції. Її влаштували в рамках фестивалю світла в Арабських Еміратах. Підготувала захід міжнародна команда художників. Шоу тривало лише 15 хвилин. Глядачів вразила філігранна синхронність руху, лазерної графіки та ритму музики. Незабутніх вражень вам бажаю цими вихідними, а о 17:40 перші підсумки дня підіб'є Ольга Бондарчук. Я прощаюсь з вами до наступного понеділка. Побачимось на Інтері.